Китай надав Буркіна Фасо нову військову техніку, включаючи бронетехніку, самохідні міномети, стрілецьку зброю та боєприпаси, як частину стратегічного плану оснащення, що спрямований на посилення сил безпеки країни в боротьбі з повстанцями. 12 січня цього року президент Фасо капітан Ібрагім Траура оглянув шість машин вогневої підтримки WMA-301, які оснащені 105-мм гарматами, виготовленими китайською компанією Норенкоу. Він також оглянув вісім самохідних мінометів ссм СС 1 транспортні контейнери, які містять 60-мм міномети WW-90, мінометні снаряди та снаряди для безвідкатних гармат. Це перша з п'яти партій, які, як очікується, надійдуть в найближчі місяці згідно з планом стратегічного оснащення армії Буркіна Фасо. Президент Трауре оголосив про такий план у своїй телевізійній промові 31 грудня 2023 року. Крім того, трауре оголосив про формування спеціальної бригади швидкого реагування, щоб допомогти відвоювати територію у бойовиків, які діють у Буркіна Фасо.